Сонечку, прикинься. Бабуся із землі, бабуся із землі. Сонечку, вставай. Сонечку, що трапилося? Це просто сон. Все добре. Що тобі наснилося? Бабуся із землі мене кликала. Все добре, все минеться. Двадцятивосьмирічна офіціантка Галя була налякана тим, що її маленького сина у вісні кличе покійниця. Жінка виховувала хлопчика сама, адже її чоловік Олексій загинув невдовзі після весілля. Побоюючись за життя сина, Галя пішла за порадою до бабусі. Вибачте, ви не знаєте, як це все відбувається і чи довго чекати? По-разному буває. Хто тут Галя? Це я. Ходім за мною. Бачу, ти за сина хвилюєшся. Серце материнське неспокійне. Так. Максу, моєму сину, постійно сниться покійниця. І він називає її бабусі із землі. І каже, що вона кличе його за собою. Знаю, про що ти думаєш. Боїшся, що вона хоче забрати його до могили. У тебе при собі є річ твого сина. Дай її сюди. А сон твого Макса справдиться. Тобто? Та не бійся, ця бабуся його не скривдить. Вона Максу добра бажає. І не мертва вона, а жива. Я її знаю? Вона скоро з'явиться у вашому житті. І допоможе вам у скрутний час. То з нами трапиться щось погане? Так, бачу щось недобре. Але що саме, не можу поки сказати. Знаю тільки одне. Як бабуся з'явиться у вашому житті, тобі треба з нею подружитися. Вона стане вашою з Максом захисницею. Добре. Дякую. Я зрозуміла, це крила червоні, да? Повернувшись від бабусі, Галя одразу пішла забирати Макса із дитсадка. Було пізно, інших дітей батьки вже давно забрали. У садку лишалася лише нянечка та Макс. Молодець, малюй, хорошо. Мені подобається. Молодець. Людмила Олексійовна, вибачте, я трохи спізнилася. Синку, привіт. Мам, чому так довго? Ну, вибач, прийшлось трошки затриматись. Давай швиденько одягайся і підемо додому. Я дякую, що ви погодились за ним приглянути. Ось. Це вам. Що це ти придумала? Забери. Я знаю, що тобі важко. Хіба що офіціантки почали заробляти мільйони? Та ні, не стало. Ну, отож. Я ж бачу, як ти із сил вибиваєшся. Що, неужелі нема кому тобі помогти? Ну, мама живе в іншому місті, а чоловіка і рідних я не знаю. Ми ж з Льошею швидко одружились без церемонії, і коли він загинув, я навіть на похорон не потрапила, бо вагітним не можна було на цвинтар. Ой, бідняжечка. Кстати, я хотіла тобі предложити. Може, я буду забирати малого із садика? Ну, і сидіть з ним, поки ти будеш на роботі, а? Та ні, Людмила Олексійовна, ну якось незручно. Та що незручно? Я ж сама, одинока. Ввечері не маю що робити. А з Максиком мені ж приємно буде.
Ну так що? Ну, це було б чудово. Ви б мене дуже виручили, але я буду вам платити. Ні. Не треба. Не треба нічого. Ну, добре. Ну, тоді я завтра його заберу, приведу до тебе, приготую ужин і будемо тебе чекати. Хорошо? Дякую вам. Дякую. Ну, до завтра. Галя була впевнена, що Людмила Олексіївна і є та сама жінка, яка має стати захисницею її сина. Єдине, чого вона не розуміла, чому Макс у вісні називав її бабусею із землі. Але за кілька днів, збираючи Макса до дитсадку, Галя помітила дещо дивне. Максику, а вас стригли в дитсадку? Ні. Ти сам підстригав собі волосся? Ні. Сонечко, я не буду тебе сварити, скажи чесно. Ні, мам, я не стриг собі волосся. Добре. Давай, вдягаємося, а то спізнимось. Так, подай ручки. Галя вирішила увечері розпитати про все Людмилу Олексіївну. Добрий вечір, Людмила Олексіївна. Ой, Галочка, а я Макса оце минут 15 як спать положила. Дякую вам. Втомилась. Щас я тебе накормлю. Щас, у мене он є картошечка, котлетки. Ви просто наш янголохоронець. Та ладно, мені ж приятно. На. Я ж понімаю, ну що після роботи вже ж немає сил, щоб їду приготувати. Людмила Олексіївна, я все хотіла вас запитати, а ви не знаєте, чому Макса підстрижено волосся? Ой, та я ж забула тобі сказати. Це ж діти йому жвачку волосся не ліпили, ну а воспитательниця рішила її вирізати. А, ну ясно. Ні, ну я її поругала. Не можна ж так, без розрішення родителей. Ну ти не переживай, їж. Ох, поки я рядом з Максом, все буде хорошо. Минуло кілька днів. Здавалось, Макса більше не мучили нічні жахи. Але на Галю чекав несподіваний сюрприз. Доню! Мам? Привіт! А чого ти не подзвонила, не сказала, що приїдеш? Я хотіла сюрприз зробити, я скучила за вами дуже. Макс, дивись, хто приїхав. Іди до бабусі. Іди бабусі обійми. Ну, давай. А подивись, ну, що я тобі привезла. А? З абрикосами. Як ти любиш. Макс, ти як із бабусею поводишся? Що це за фокуси? Що таке? А коли бабуся вже поїде? Макс. Нічого. Нічого, Галюня. Він рідко мене бачить, забув, мабуть. Нічого. Зазнайомимося знову. Правда, онучко? Альонь, а можна я залишуся в тебе на тиждень? Та, звичайно. Щось трапилось? Та ні, нічого. Так, треба обстеження одне пройти. Ти могла б і не питати, звісно, залишайся скільки потрібно. Ходімо. Ходімо. Давай, тобі допоможу. Ой. Давай. Макс, не затримуйся. За кілька днів Макс ніби звик до баби Олі, але все одно поводився дивно.
заснула. Максу жахи снилось, я прилягла поруч, щоб не заспокоївся. Знову погані сни. Хвилююсь я за нього. Алюню, вихователька сьогодні в садочку сказала, що він кволий і спить на ходу. Треба лікарю його показати. Галя замислилась, чи не вона винна в тому, що Максу погіршало. Адже через приїзд мами Галя тимчасово відмовилась від послухнянички. Вона думала, що порушила наказ бабусі. Аби все було добре, бабуся із землі має бути поряд. Побоюючись, що загроза життю сина не минула, Галя знову прийшла до бабусі. Відчуваю твій страх і не дарма боїшся. Станеться щось погане? Бачу жінку поруч з твоїм Максом. Вона забирає його сили, коли він спить. Вона рідна йому за кров'ю. Мама? Бачу, жінка ця тяжко хворіє і хоче одужати за рахунок твого хлопчика. Існує давній обряд, за допомогою якого хвора людина може забрати здоров'я дитини, особливо якщо вона йому рідна. Для цього треба забрати волосся у дитини, спалити його і поспати з малечею в одному ліжку 7 днів. Макса відрізали волосся дитсадку, а дитсадок мені мама порадила. Якщо таку людину не зупинити, то вона сама одужає, а дитина помре. Бабу Любу, скажіть, як мені захистити мого сина? Скажу одне. На відстані ніхто не зможе зашкодити твоєму синові. Зрозуміло. Макси, купий. Купий, дорогенький. Почекайте, що це ви таке тут наварили? Що це таке? Повернувшись додому, Галина побачила, що її мати свариться з Людмилою Олексіївною. Мама, мамочка. Синку, йди до своєї кімнати пограйся, поки добре? Галочко. Що тут відбувається? Я прийшла провідати Макса. А тут твоя мама вирішила напоїти малого ось цим непонятним отваром. Це чай цілющий. І я Галочку у дитинстві постійно ним лікувала. А я говорю, що не можна давати малому що-небудь, не спитавши дозволу у Галі. Та що ж це, я ворог своєму онукові? Що ви таке кажете? Так, понюхай, що це таке, понюхай. На, бачите, яке? На, понюхай, яке воно. Людмила Олексіївна, залиште нас, будь ласка, з мамою наодинці. Нам треба поговорити. Мамо, як ти могла? Що таке? Макс, твій рідний онук, а ти заради свого здоров'я готовий його вбити? Господи. Ти що ти таке говориш, Галю? Та я знаю, що ти приїхала сюди, аби забрати його сили. А я тобі тільки сьогодні хотіла сказати, що я пройшла всі обслідування і в мене нічого не знайшли, я здорова. Ну раз здорова, тоді їдь звідси. Я не хочу тебе бачити більше поруч зі своїм сином. За ним є кому наглядати, ясно? Коли так? Добре. Як скажеш. І я піду речі свої збирати. Іванко напік собі картопляників. Галя була впевнена, що зробила все, щоб захистити сина. Вона знову попросила Людмилу Олексіївну сидіти із Максом. Далеко-далеко, за моря, за ліса, а там... Тихенько, тихенько. Ну як він сьогодні? Дуже добре. Як тільки ти відправила свою маму, йому зразу полегшало. Бігав цілий день. Ну як я гоза? Людмила Олексіївна, я така рада, я дуже вам дякую. Ви просто наша з Максом фея. Це тобі спасібо, Алюню, за довіру.
продовжу читати? Так, так, звичайно. Незважаючи на те, що все ніби налагодилось, Галина все одно переживала за здоров'я сина, тож вирішила не відкладати першу за багато років відпустку. Галочка, ти щось рано сьогодні? У тебе ж вроді ще сміна не скінчилась, а? А, я взяла відпустку. От такої? Так, уявляєте, вперше за 3 роки. Хочу з Максом поїхати на море. Так холодно ж, яке море? Та ні, ну ми ж за кордон. До Єгипту хочемо. Ой, то це жутко дорого. Це зараз неважливо. Просто Максу тільки на користь піде і сонечко, і море. Та й я, чесно кажучи, жодного разу не була за кордоном. Ну, не знаю, я стільки случаїв чула про тамошні гостиниці. І вещі крадуть, і їжею їхні люди травляться. Ну, не перебільшуйте, все буде добре. Ну, а якщо малий там якусь заразу підхватить, ну, сама ж тоді будеш винувата. Я знаю, що ви хвилюєтесь за Максика, але правда, я відчуваю, що так зараз буде правильно. А, і коли ж їдете? За 2 дні я вже взяла путівку. Все, я піду скажу Максу, він дуже зрадіє. Наступного дня Галя їздила по магазинах, готуючись до відпустки. Максику, Людмила Олексіївна, я повернулась. А ви де? Що ж таке? Галина шукала сина скрізь, подзвонила в поліцію, лікарні, але Макс і Ольга Олексіївна зникли. Галина вирішила не втрачати часу і поспішила до бабусі. Галю, ви до бабусі? Так. Ви що, сталося вони чи стурбовані? Просто Макс зник, і я дуже боюсь, що його викрили. Тоді ходімо швидше, бабуся приймає вас без черги. Ходімо. Баба Люба, що мені робити? Я обігла всі дитячі майданчики, розпитала всіх мам, які там гуляють. І ніхто не бачив Макса з Людмилою Олексіївною. Олексіївна, однак не та, не Людмила. Бачу, бабуся із землі уже поряд з твоїм хлопчиком. Вона хоче йому допомогти, але може не встигнути. Так а де ж Макс? Він зі своєю рідною бабусею. З мамою? Бачу... спортивний майданчик, гаражі, жовтий кіоск і багато автобусів. Я знаю, де це місце. Галина за описом впізнала автовокзал у своєму місті. Вона зловила попутню машину, аби встигнути врятувати сина. Але не доїжджаючи до вокзалу, побачила незнайому жінку, яка кудись вела Максима. Ви хто така? Що вам треба? Галю, пробач мене. Прости мене, що я тобі одразу не приїхала, нічого не пояснила. Про що ви кажете? І Людку дуру, пробач. Мам, пробач бабусю. Це ж бабусі з землі. Що? Зачекайте, ви хто? Я Олена Олексіївна. Я рідна сестра Людмила Олексіївна, яка працювала у вас нянею. Я приїхала до вас із села. Село моє називається Землянка. Тож, Землянка, мамочка, це ж моя бабуся. Я нічого не розумію. Я вам усе розповім. Я розкажу вам усю правду. То яке відношення ви з сестрою маєте до мого сина? Людмила? Це мати вашого загиблого мужа Льоші. Що? Тобто, це рідна бабуся Макса? А я, виходить, його двоюрідна бабуся. А де ж Людмила Олексіївна зараз? Втекла. Ви знаєте, вона завжди такою була. Нагуляла Льошу по молодості і кинула на мене.
Він ще зовсім маленький був, піврочку йому. Все життя повторювала, що діти – це наказання для жінки. Отак я його сама і виростила як рідного сина. Я пригадую, мені Льоша розповідав про тітку Олену, з якою він жив. І ви знаєте, він дуже вас любив. Я його теж. Тепер я розумію, чому він не хотів говорити про матір, раз вона його кинула. А я не розумію, чому вона з'явилася в нашому житті саме зараз. Людка дуже заболіла. Знала про якийсь обряд, що можна вилікуватися з допомогою онука. Вона про це розболталася сусідці, а сусідка по секрету сказала мені. Я про це, як дізналася, одразу кинулася в город спасати онука від біди. То виходить, що вона його забрала, аби закінчити обряд? Ну так. І ось чому вона не хотіла, бо ми їхали за кордон. Уявляєте, виходжу я на автостанції, ось сюди в город приїхала, дивлюся, вона сідає в другий автобус і їде із Максом у другий город. Боже, я такий гвалт підняла, єлі малого вирвала у неї з рук. Я дуже вам вдячна. Якби не ви, я правда, я не знаю, що було б зі мною і Максом. А коли ви вже дорозмовляєте? Заходь, синку, ми вже дорозмовляли. Ну, тепер ви частина нашої родини. Дякую тобі, Галю. Дякую. Дізнавшись усю правду, Галя попросила вибачення у своєї мами і примирилася із нею. Тепер у Макса дві бабусі. І він завжди під наглядом двох люблячих янголів охоронців. І посміхніться. І... Людмила Олексіївна важко хворіє. Лікарі вважають, що їй залишилось недовго. Олена Олексіївна переконана, що сестра розплачується за все погане, що зробила в житті. А бабуся нагадує про прикмету. Дітям не можна спати в одному ліжку з літніми родичами. Під час сну життєва сила легко переходить від однієї людини до іншої.